На Луганщині спостерігається перегрупування російських військ. Лиманськ-Кремінський та Сватівсько-Куп'янський напрямки у центрі активних дій окупаційних військ. Зараз вони накопичують нові зусилля для того, щоб знову піти в наступ. Ну, так принаймні говорить розвідка, і так принаймні бачимо з того, що вони там збираються. Ситуація тут залежить загалом від того, що відбувається на фронті, зокрема в районі Бахмута. Ті успіхи, які нещодавно ми чули від генерального штабу з боку от Бахмутського напрямку, там де Кліщівка, Андріївка, то вони, можливо, і завадять цьому новому наступу, тому що доведеться їм все ж таки туди перекидати певні підрозділи для того, щоб намагатись зупиняти розвиток успіху якраз на цьому напрямку. Деокуповані села Луганщини під постійними обстрілами, але цього разу вдалося до жителів провести лікарів. Потреба в медичній допомозі вкрай важлива, адже єдині рятівники тут – поліцейські, волонтери та військові. Так, сьогоднішнього дня в нас буде працювати з нами в команді лікар. Дівчинку звати Танюша. Ось там зараз вона обстежує в нас людей. Ми почали працювати на Луганській області. Тож сьогоднішнього дня Луганщина буде в нас з лікарем. Якщо ж на місці зарадити хворим не вдається, евакуюють людей до найближчих лікарень. Ви вдарились лицем чи ви вдарилися? Оцим я вдарилась. Гарячими точками війни на Луганщині є деокуповані села Білогорівка, Невське, Червонопопівка. Доки росіяни формують нові штурмові групи, вони застосовують все наявне озброєння, яке можна нанести ураження зі значної дистанції. Менш масованим їхній вогонь не став. Зокрема, лише в Невському зафіксовано 56 вибухів. Командувач сухопутних військ підтвердив, що у боях на Бахмутському напрямку були розбиті і повністю втратили боєздатність одні із найбільш підготовлених частин ворога. Генерал Сирський напередодні був на передовій та зустрічався з нашими оборонцями. Ви виконали свій військовий обов'язок і зробили чергове, але, на жаль, далеко не останній крок задля нашої перемоги. Після знищення окупантів минулого тижня в Андріївці та Кліщіївці ворог проводить численні контратаки з різних напрямків. Адже ці населені пункти були важливими елементами оборонного рубежу ворога, який простягнувся від Бахмута і до Горлівки. Ворог не полишає спроб захватити, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Напередодні в день російські окупанти з мінометів обстріляли Торське. Снаряди поцілили по приватному сектору. Зазнала поранень 61-річна місцева жителька. Окупаційні війська атакували Авдіївку та околиці Торецька. Там загинули двоє людей. Російські війська завдали 10 ударів по території Донецької області за минулу добу, застосувавши для атак авіабомби РСЗВ «Град», «Смерч», артилерією. Під вогонь потрапили 7 населених пунктів. Сили оборони за добу відбили російські атаки в районі Кліщіївки та Андріївки та майже 10 атак в районі Мар'їнки на Донеччині. За даними Генштабу, українські війська продовжують вести наступальну операцію на Бахмутському напрямку. З вірою Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.